Вторгнення російських військ в Україну дедалі посилюється. Причому не тільки на танках та вантажівках. Гібридна війна, яку веде Кремль проти України, спрямована на те, щоб вибити вам мізки. Вторгнення в наші голови веде армія спеціальних інтернет-агентів, які використовують інформаційну зброю нового покоління. За допомогою інтернету вони щодня виливають на нас тонни брехні, провокують істерію та відчуття безвиході. Гроші знайшли історію людини, якій вдалося попрацювати в інформаційному спецпідрозділі Росії. Я вирішив знайти роботу в Росії. Скоріш від безвиході я звернувся саме в цю контору. В описі вакансії мінімум інформації про те, куди, хто і навіщо потрібен. Пропозиція роботи від інформаційної компанії була розміщена ледь не на кожному порталі з пошуку роботи. Та ціна привабила від 10 тисяч гривень, а кар'єрна сходинка обіцяла усі 20 і вище. Перший робочий день з 9 до 17.30. Ти повинен зробити 20 унікальних новин, твердили роботодавці. Всього, як я зрозумів, в холдингу цієї інформаційної компанії 12 сайтів різних тематик. Але усіх, так чи інакше, хвилює Україна. Візитною карткою вважається сайт «Федеральне агентство новин», але більшу частину відвідувачів сайту отримує новинне агентство Харкова. Сайт нібито український, нібито. Таких українських сайтів медіахолдингу декілька, в тому числі і знаменитий «Антимайдан». Головна мета – кількість читачів на сайті. План – щоденне їхнє збільшення на 3 тисячі людей. Ідеологічної промивки мізків або регулярного інструктажу не було. Все просто і зрозуміло майже усім влаштувавшимся на роботу. Про Путіна погано не можна, ополченці не терористи. Ну ти ж сам розумієш, каже керівництво. Ідеологічний інструктаж, якщо й проводиться, то на рівні керівництва. Таке відчуття, що усі новачки на цій роботі самі розуміють, куди потрапили і як потрібно писати. І нам постійно твердять, що це новий ресурс, нам потрібно працювати, щоб вийти на самоокупованість, бо зараз живемо на гроші інвесторів. Але це викликає тільки посмішку, тому що хто насправді ці інвестори, зрозуміло навіть найнаївнішим. Це облегшило мою участь, і я звільнився.